Україна – найзамінованіша країна у світі. Навіть на тлі тих держав, де також є сильні замінування, наприклад, Афганістан та Сирія. Саме більша глобальна проблема взагалі в мірі. Вона підтверджується як потенціально опасна територія, там, яка 174 тисячі квадратних кілометрів, із них 14 – це водойми. Російська армія забруднила територію України наземними мінами, бомбами, що не розірвалися, артилерійськими снарядами, касетними боєприпасами. Якщо смотреть вообще в цілому зараз на деокупованій території, наверно, самая сложная обстановка на Харківщині і Херсонщині. Вот. Ну, при этом я напоминаю, что хватает еще работы на Киевщине, Чернигівщині, Сумщине и других освобожденных территорий от русского окупанта. Але Україна вже готує поетапний план розмінування своїх територій. Спочатку очищають ключові логістичні шляхи – енергетичну та водну інфраструктуру. Далі йдеться вже про гуманітарне розмінування, зокрема сільгоспземель та дільниць загального користування. Потім розмінуються природні екосистеми, землі поза населеними пунктами, ліси. Іншим важливим фактором є питання технічного забезпечення. Сучасні технології дають можливість очищати території якісніше, швидше та безпечніше. Заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Драп'ятий. Прикладом такої інновації є технологія RTK. Вона дозволяє працювати із сигналами глобальної супутникової навігаційної системи та утримувати точні координати у реальному часі. Але на практиці розмінування має такий вигляд. Сапери знаходять вибухонебезпечні об'єкти на території, а потім вносять у систему ДСНС точки, де ці об'єкти знаходяться. На жаль, похибка локалізації за такого підходу становить до 30 метрів. Як правило, гуманітарне розмінування починається з нітів. Технической разведки, non-technical survey, который есть первым этапом. Это то, что я говорил, когда есть потенциально опасная территория, приезжают группы и определяют все-таки, где опасность, где нет. Составляют определенные мапы полей, заносят это все в специальную геоинформационную систему, составляются отчеты по МТО. Ну и дальше пошли разные процессы, в том числе очистки и знешкодження. Крім того, цей процес не з дешевих. За оцінками Світового банку, розмінування України, яке коштує від 2 до 8 доларів за квадратний метр, коштуватиме 37 мільярдів 400 мільйонів доларів протягом наступних 10 років. Як я вже обозначив, це фінансування. От, тому що, ну, без фінансування можна і правда дуже довго розмінірувати і безуспішно. Україну обіцяють не залишитись цією проблемою віч навіч. Наприклад, США вже виділили понад 95 мільйонів доларів на розмінування України. Про свою готовність допомогти також заявили Японія, Хорватія та Болгарія.